Вітання! Ви дивитесь розслідування Бігус.Інфо. Я Денис Бігус. І сьогодні буде 4-та серія прослушок Медведчука. Циклу «Как закалялась мразь». Це буде остання серія. Не тому, що там на плівках ще немає багато чого цікавого, а тому, що, ну чесно, в нас вже просто немає сил це слухати. Ми вже розповіли, як Медведчук з'явився. Ми розповіли про стосунки з Україною, Росією і бойовиками, про те, як він вліз в різні економічні теми. І сьогодні, нарешті, час послухати про його участь в обміні полонених. Це ж єдине, чим він нібито офіційно займався. Займався тому, що він близький кум Путіна, він може посприяти, повпливати, ну і так далі. Ви це все знаєте. І, як на мене, це все просто брехня. Поки що без деталей. Ви подивитесь, послухаєте і зробите якісь власні висновки. Але сьогодні буде не лише про полонених, сьогодні буде ще про газ і про електрику. І не просто так. А тому, що цими темами Медведчук почав займатися набагато раніше, ніж його офіційно запросили в обмін полонених. Єдине, чим він... ви це все вже чули. Взагалі, в мене враження, що полонені – це останнє в усіх сенсах, чим Медведчук займався. Я хочу семью обнять. А хто тебе чекає вдома? А? Хто вдома в тебе? Дочка, внук. Осінь 14-го. Півроку війни. Сотні і сотні загиблих, сотні і сотні в заручниках у ворога, 3 області в заручниках у ворога. Точна кількість полонених невідома, але їх багато. Їх дуже багато. Їх колонами водять по окупованих територіях. Їм влаштовують публічні допити, їх кидають на підвали. У вересні, після старту Мінського процесу, починають проводити перші великі узгоджені обміни. Ними займаються Служба безпеки, займаються волонтери, займаються публічні діячі. І от з вересня по грудень 14-го на цих обмінах повертають 1500 українських громадян. За час дії мирного плану, пані Оксано, звільнено 1500 українських полонених. 1500. Зафіксуйте цю цифру, запам'ятайте її. Ми повернемось до неї наприкінці ефіру. 1500 за 4 місяці. Це 1500 українців, які повернули без Медведчука. Віктор Медведчук, присутність якого всюди, пояснювали його видатними обмінними здібностями, в цих обмінах участі не бере. За його ж словами, його в них ще навіть не запросили. Насправді він уже був задіяний у переговорах, просто в інших. Допоки обмінювали полонених, Медведчук прокачував інтереси Москви у газових переговорах, а ще домовлявся про заробіток президентського оточення під час переговорів по електроенергії. З чого почнемо? Давайте хронологічно. Газ. У нас будет сложный отопительный сезон. Не исключаю, что в городе будут перерывы с газоснабжением, задержка начала отопительного сезона. 2014 рік, жовтень, починається опалювальний сезон. І починається з того, що українцям радять утеплювати квартири, тому що взиму ми входимо із серйозним дефіцитом газу. Послухав 10 хвилин і заблудився в 3 соснах. Я готовий. Скільки зараз є газу у сховищі? На сьогоднішній день знаходиться майже 16,5 метрів кубічного газу в сховищі. За місяць до початку опалювального сезону в Кабміні порахували, нам не вистачає 5 мільярдів кубометрів. Це багато? Так, це багато. Це 20% від потреби. Як би не хотілося цього уникнути, доведеться іти домовлятися за російський газ. У середині жовтня Порошенко зустрічається з Путіним у Мілані, після чого радує новиною – домовилися домовлятися. Маємо певний стриманий прогрес в
газовому питанні. Ми домовилися про основні параметри контракту і зараз завершується домовленість щодо джерела покриття дефіциту необхідних коштів для фінансування контракту. Минає 2 тижні. За офіційний стіл переговорів сідають офіційні делегації. До Брюсселю прибувають міністри енергетики України і Росії Продан і Новак, очільник українського «Нафтогазу» Коболєв та керівник російського «Газпрому» Міллер. Складні переговори. Газові переговори в Брюсселі тривають вже майже 10 годин. Там українська і російська делегації за посередництва ЄС намагаються домовитися про поставки газу в Україну і стабільність транзиту до Європи. Це у телевізорі. Офіційні перемовини, Брюссель, офіційний посередник, Єврокомісія. А не в телевізорі переговори у той вечір вів ще один посередник. Ви не бачили його у новинах, він звично лишається поза кадром. Окей, у нас уже 4-та частина прослушки Медведчука. Я думаю, ви зрозуміли, про кого мова. А вот что мне сказал президент, дословно. Первое. Он говорит, я отказался от внесения изменений в контракт. Я согласился на межправсоглашение Украина-Россия. Раз. Но я при этом, мы же договаривались, и мне дали... он говорит, я доверяю правительству России с учетом того, что я получил заверение еще тогда, раньше, там, в субботу, и в Милане, от президента Российской Федерации. Наверное, да. Ну и то, что он мне передал в Сочи, и то, что я ему передал в понедельник вечером от имени Владимира Владимировича. Я этого не знаю, не владею. Это мне надо сейчас с Миллером поговорить. Он как раз с Коболевым там смотрит. Так, может, вы переговорите, потому что Петр Ильич... Давайте я переговорю сейчас и вас... И наберите сразу, чтобы я перезвонил Петру Ильичу. Давайте. Складається враження, що на момент офіційної частини у Брюсселі Медведчук уже давно і глибоко у газовому процесі. Не публічно, а втім. Давайте я переговорю сейчас и вас... И наберите сразу, чтобы я перезвонил Петру Ильичу. Давайте. На плівках чуємо, як за кілька днів до офіційних переговорів у Брюсселі Медведчук домовляється про зустріч у Москві. Давай в Москву сможешь подлететь? Ну, конечно. Давай во вторник в Москву. Во сколько, скажи? Ну, давай в час. Все, во вторник в час, я тогда у тебя. І у найближчий після цієї розмови понеділок Медведчук полетить. Спочатку до Сочі, там Путін, а у вівторок, як і домовлено, у Москву, де, судячи з плівок, зустрічається з керівником «Газпрому» Міллером і міністром енергетики РФ Новаком. І говорять вони саме про газові контракти. Вікторе Володимировичу, з приводу вашої участі в газових переговорах, скажіть, будь ласка, навіщо ви літали у Москву до Міллера за один день до переговорів у Брюсселі? Вы знаете, я не помню такого. До свидания. Що ж, давайте освіжимо пам'ять. Наступна розмова відбувається прямо посеред офіційних переговорів. Новак з Міллером дзвонять Медведчуку і жаліються на українську делегацію. Мовляв, ми з вами домовлялися про одне, а вони там зараз висувають зовсім інші вимоги. Зазначимо, вимоги більш радикальні для Росії і більш вигідні для України. Так от, Новак з Міллером жаліються Медведчуку і просять нагадати главному, що вони домовлялися геть про інше. І те, що зараз відбувається в Брюсселі, це не те, що їм, Росії, треба. Викторович, вчера мы с вами вечером разговаривали. Да. Уточните, был ли у вас там разговор, что нашим коллегам... Да, я был, я разговаривал сегодня утром с руководителем. Ага. Ну, он сказал там, что все нормально, там идут по плану. А что там? Какие-то новые веяния? Мы сейчас общались с нашими коллегами, мы сейчас в Брюсселе находимся. Но у них старая песня, даже еще хуже. Конструкция, которую мы с вами вчера обсуждали, она полностью не принимается. Ну, цирк. Более того, я сегодня с ним встречался там 12 или в час, я ему еще раз сказал, он говорит, да, они же там получили ЦУ. Ну, я сейчас перезвоню тогда руководителю нашему. Сейчас я Алексею Борисовичу дам. Ну, давайте, да. Он разговаривал с... Добро. Давай. Алло, привет, Алексей, привет, да, привет. Да, Вить, привет. Да, слушай, Да. ты знаешь, вот сейчас я с Коболевым пообщался, и стало хуже, чем было. Да? И вообще полностью беспросветная какая-то ситуация. Все, что касается цены, опять старая песня в отношении того, что вносить изменения в контракт, и нам не нужно, значит, для нас гарантия только изменения, значит, не постановления правительства и МПС, а изменения в контракт. Переговорить мне с главным сейчас? Конечно, переговорим. Все, давай переговорю сейчас, давай. Все моменты, скажи, что мы звонили, скажи, Да. что... Да, я скажу сейчас, давай. Хуже, чем было. Значит, я переговорил с президентом, да?
Я ему все сказал, это буквально было минут 25 тому назад. Он говорит, я сейчас разберусь, но для него странным по поводу того, что снова возникает вопрос изменений в контракт, внесения изменений в контракт. Он говорит, что мы же договорились, и я тебе сказал, и у нас были по этому поводу договоренности. То есть для это странно. Газові переговори йшли у двох паралельних світах. В одному офіційна українська делегація в Брюсселі із вимогами, які стають для росіян сюрпризом. Сюрпризом, бо в іншому паралельному світі Медведчук, як переговорник між двома президентами, організував якийсь м'якший варіант. Судячи з телефонних розмов, президенти погодили, що українська делегація в Брюсселі активнічать не буде. Я ему все сказал. Я, во-первых, сказал, я говорю, слушай, основа за рыбу гроши требует внесения изменений в контракт. Кажется, же это даже на последних раундах. И ты же согласовал эту позицию с ВВ. Более того, ты же мне это сказал, я от ВВ тебе привез. Я разговаривал вчера с Алексеем, и ты все подтвердил, что мы не будем. Но он по поводу внесения изменений в контракт, он удивился. Он говорит, не было такой установки. Он сказал, что он сейчас разберется. Маленький відступ. Після публікації попередніх частин у деяких глядачів і порошенківського каналу «Прямий» виникло питання. А раптом главний – це не Порошенко, а просто хтось керівний. І взагалі, можливо, це записи не за 14-15 рік, а вже за 20-й. І президентом у нас уже не Порошенко, а Зеленський. Попереджаючи подібні питання знову, одразу зазначимо. Увесь вечір 29 жовтня 2014 року Медведчук каже, що висить на телефоні із президентом, котрий Петр Алексеевич. Я говорю, послушай, Петр Алексеевич, так не надо, так они сегодня не подписано, не подписывайте, и они могут не подписывать, вот это будет и все, на этом все закончится. Окей, Google. Михайло Сергійович, та не цей, оцей, правильно. Михайло Сергійович, Леонід Макарович, Леонід Данилович, Віктор Андрійович, Віктор Федорович, Петро Олексійович, Володимир Олександрович. Ні, без шансів. До речі, хочемо подякувати вам за вашу підтримку в моменти подібних безглуздих наїздів. Для нас дуже важливі ваші коментарі на Ютубі, ваші відповіді ботам на Фейсбуці, ваші поширення наших матеріалів. Адже ми працюємо для вас. А тепер давайте повернемося до переговорів у Брюсселі. Отож, виходить, що Петр Алексєєвич і ВВ погодили якусь позицію, але українська делегація поставила російську в іншу позицію. Про що ж тоді вони сперечалися у Брюсселі? Взагалі, у той вечір сперечалися за багато питань, але нас цікавить історія про знижку на газ. Окей, ми в курсі, що оцей газ – це не той газ, але лазити по справжніх газорозподільних пунктах Бігус заборонив. Отож, росіяни пообіцяли нам знижку на газ. Але ми хотіли гарантій. Єдина справжня гарантія – це вписати знижену ціну одразу в контракт. Так хотів би наш уряд. Але росіянам такий варіант не підходив. Справа в тому, що за газові контракти ми з ними вже судилися в міжнародних арбітражах. І, до речі, просили визнати їхню ціну завищеною. Тому для них внести знижену прямо в контракт, по суті, означало визнати наші позовні вимоги і програти суд. Тому росіяни пропонували наступний варіант. Контракт лишаємо як є, а обіцянку знизити ціну фіксуємо у політичній угоді, наприклад, між урядами. Тобто, повірте нам на слово. Президентське погодження саме такого сценарію ми чуємо на плівках. І отут не можемо не зазначити, що українському уряду і українському президенту варто би було для початку виробити якусь одну спільну позицію. І тоді однією командою виступити проти зовнішнього ворога. Але ні. На переговорах у Брюсселі виявилося дві українські позиції. Домовлятися не через свою делегацію, а через Медведчука декому здалося логічніше. И вот его позиция какая? Так, а он по поводу изменения в контракт, он никаких команд не давал. Да, я понял, хорошо. И он готов на двустороннее межправсоглашение. Он сказал, что если не будет Евросоюз, то мы договорились о том, межправсоглашение будет между двумя, Россией и Украиной. Давай тогда мы с тобой свяжемся. Однак наша офіційна делегація, судячи з плівок, таки вперлася.
только изменения в контракт, двусторонние изменения в контракт между «Газпромом» и «Нефтегаз Украины», и никаких вообще там ни протоколов трехсторонних, никак с Европейской комиссией не обязывающие, и никакого двустороннего межправсоглашения с Россией. Вообще вопрос ставится только один – изменения в контракт. Да, изменили в контракте, потом пошли в Стокгольмский арбитраж и выиграли дело. Правильно? Да, правительство Российской Федерации говорит, ну, естественно, да. Подписи Новака мы не верим. Значит, понятно. постановление правительства мы не верим. Межправсоглашений с Российской Федерацией мы не верим. Ну, это позиция сегодняшнего правительства. Я так вижу. Вить, хорошо. Что тогда делаем? Ничего, давай я сейчас позвоню, а вы продолжаете или уже все? Нет, мы продолжаем. Ты звони. Хорошо, давай позвони, давай. Да, ты позвони сейчас і обратно дай как можна скорее тогда весточку. Жовтень 14-го року. Крим, Донбас. Дивно, чого б це ми їм та й не вірили на слово. Я сказал, говорю, есть просьба со стороны, я сказал, Александра Валентиновича, сделать так, чтобы Продан получил разъяснение или соответствующие указания от президента Украины. Я попросил это. Ну да. Да, все. Да. Сейчас он будет звонить. Лучше, чтобы он сам позвонил, чем... А я попросил, чтобы он сам Продану позвонил. Судячи з телефонних розмов наступного дня, українська делегація своєю радикальною позицією все ж поступилася. Медведчук із Новаком регочуть з приводу того, що Україна погодилася, та ні, навіть не на помірний варіант, який пропонував наш главний, а на гарантії, які нам, по суті, нічого не гарантують. В конце уже договорились, что там цену не прописываем, но при условии, что Еврокомиссия подпишет с ними протокол двусторонний, в котором они сами гарантируют сохранение цены Еврокомиссии. Ну, то есть, грубо говоря, они гарантами до нас, до правительства. Вот это бы их типа устроило. Понятно. Хотя юридически, конечно... Это вообще, для вас это фонарный столб. Причем в Брюсселе, а не в Москве. Ну, я думаю, что мы вчера полезно так, потому что там вводили в заблуждение 100%. Там Арсений Петрович... Да, там разводили 100%, да. То есть, если бы не было канала другого, то мы бы все попали. Важливий момент. Ми не стверджуємо, що українська делегація поступилася позиціями у Брюсселі саме через чи тільки через оцей обхідний телефонний канал Міллер-Медведчук-Порошенко. То були складні переговори, дуже складні. І скільки там ще було таких посередників, скільки там ще було подібних закулісних важелів, можна тільки здогадуватися. Про це знають точно тільки безпосередні учасники тих перемовин. Коболєв говорити на камеру відмовився. Продан підтвердив, що українська делегація весь вечір була на зв'язку з Петром Олексійовичем, але той нібито ніяк на неї не тиснув. І взагалі це були дуже прозорі переговори. Звісно, ці речі були з прем'єр-міністром Яценюком, де досить багато ми вели перемовин. І Коболєв досить постійно говорив з Порошенком. Я би не сказав, що я відчував би там якусь руку Медведчука, так, там. Мені здається, що якраз ці переговори, які проводились від Єврокомісії, вони досить прозоро і досить відверто всі бачили ці перемовини. Але якщо все було так чудово і прозоро, то на біса там був Медведчук. Ми відправили Порошенку запит із питанням, а яку користь Медведчук приніс Україні у газових переговорах? Відповіді так і не отримали. А Медведчук, ви вже, мабуть, звикли, Медведчук нічого не коментує. А ми двічі за ним з цим питанням бігали. Ви приймали участь в газових переговорах між Україною і Росією, між Нафтогазом і Газпромом у 2014 році. Ви знаєте, я зараз не можу об этом. Справедливості заради зазначимо, газ ми тоді отримали і знижку на нього теж. Але ця історія, вона із тих, котрі не про результат, а про процес. Процес, коли президент і уряд настільки ворогують між собою, що не здатні до елементарної співпраці. Інколи ця ворожнеча була на користь. Два політичних табори ніби як врівноважували один одного і утворювали щось на зразок балансу. Але не цього разу. Цього разу дійшло до того, що питання національної важливості довірили людині, яка, як ви вже не раз чули на цих плівках, керувалася чим завгодно, тільки не інтересами України. Так, все це добре.
чи погано. Але що ж там полонені? А полонених звільняють ефективно. Україна повертає 500 бранців. В ті дні, коли Медведчук дуже зайнятий, він літає до Путіна і Міллера поговорити про газ, яким він з якоїсь дива займається. І зауважу, коли займається, то не надто вже рве сорочку в інтересах України. То навіщо ж він в цих переговорах? Зараз хтось із вас згадає історію труба проти заводу, завод проти труби. І це хороша історія, вона викликає багато запитань. Але є ще одна, доволі схожа. У мене прохання. Не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. А якщо все ж пошукати? Адже кімната чорна, кішка чорна, але щось же там нявчить. Должны быть вот эти два товарища, которые со мной, Григоришин и Козак. Мы договорились с Дмитрием Николаевичем по электроэнергии. Восени 2014 року Україна зіштовхнулася ще з одним дефіцитом – електроенергії. Довелося знову сідати за стіл переговорів із агресором. У агресора, в свою чергу, теж назрівала проблема – як забезпечити світлом свіжоокупований Крим. За різними даними, залежність півострова від постачання материкового світла була до 90%. Тож Москві кров з носу потрібен був подвійний контракт. Вони продають нам електроенергію, але ми постачаємо її в Крим. У розмовах із Медведчуком замголови уряду РФ Дмитрій Козак говорить, Кремль навіть за ціну сперечатися не буде, тільки підпишіть уже той Крим. Просто вот давайте тогда на энергорынке Украины по 2500, хорошо, по 2500 покупаете, мы будем продавать. Или там по 2800, по 2800. Какая цена на Украине на оптовом рынке, по той и будем продавать. Вот. А в Крым будем покупать по 3,42, как покупаем сейчас. И больше ничего не трогаем. Так а какая выгода вам тогда? А что даже не уменьшается? А нам выгода какая? Ну, вы просите, мы продаем, пожалуйста. Тогда там по закону и без всяких проблем. Хорошо. Нам нужна электроэнергия. Это вот политическое решение. Мы продаем. Она носит такое бессмысленное с точки зрения там коммерции. Ну хорошо, будем это делать. Ну, насправді не так уже воно і все було беззмістовно з точки зору комерції. Просто залежить від того, з чийого боку контракту цю комерцію рахувати. Поки готувалася угода, у ЗМІ з'являється інформація. Нібито в контракт збираються вставити прокладку, яку контролює бізнес-партнер Порошенка Костянтин Григоришин. У меня к вам вопрос касаемо ситуации в энергетике. Все мы знаем о том, что сейчас возникла необходимость импорта электроэнергии, и существует информация о том, что на этот рынок войдет посредник, которым может стать российский бизнесмен Константин Григоришин. У мене прохання. Не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Вчора не було не просто моє доручення міністру енергетики забезпечити укладання прямих договорів без будь-яких посередників. Можу сказати, що вчора ця угода була укладена. Я знаю, що запущена качка, що там хтось десь якось щось має. Слідкуйте за цим. Не дозволяйте. Прошу. Повідомляйте. Але не тільки тут, а в інших галузях, в тому числі енергетики. Окей, давайте зафіксуємо. Петро Порошенко, президент України, каже, що прокладки нема. І таке враження ніби і бути не могло. І взагалі це було якесь образливе питання. Суцільна качка. Контракт по фіналу дійсно уклали прямий, без посередника. Але давайте подивимося, як цей контракт готували. І послухаємо, що це за чорна качка крякає в чорній кімнаті. Слухай, а чого ми цю частину не пишемо знову в зоопарку, а? А на переговори по газу і електроенергії вас уповноважували? Я вел переговоры и по экономическим вопросам, в том числе и по электроэнергии. Да. Хто вам доручив вести Григоришина в Москву домовлятися за імпорт електроенергії? Первый раз слышу, что я кого-то возил, тем более Григоришина. Я вел переговоры о принципиальных договоренностях по поставкам электроэнергии в Украине. И такой договор властью был подписан и заключен. Ну,
а от на плівках зовсім не це чути. На плівках Медведчук домовляється не за прямий контракт на електрику, а за інший сценарій із чітко вираженим приватним інтересом. А вы можете тогда сказать, дать команду Кравченко, да? А он как бы Карине. Тогда, может, давайте я пришлю там, вы скажите, насколько, чтобы они к Кравченко приехали, эти хлопцы, там, ну, мой, Григоришин и этот самый, и Тарас, и чтобы они там пообщались. Пускай не завтра, если удобно. Завтра удобно? Ну, завтра, именно завтра. Скажите мне, во сколько Кравченко их ждет, а я их организую сам. Зустріч, яку організовує Медведчук, непроста. Міністр енергетики Росії Новак має дати команду своєму заступнику Кравченку. Той має дати команду Каріні Цуркан. Вона топ-менеджерка російської компанії «Інтер-РАО», котра і повинна продавати електрику Україні. А вже Цуркан має зустрітися із медведчуківським Тарасом Козаком і Григоришиним. Костянтин Григоришин, нагадаємо, великий енергобізнесмен і давній партнер Петра Порошенка. На цю зустріч Медведчук набивається кілька разів упродовж тижня, і от нарешті домовлено. Завтра в 17 часов я там у вас буду, да? Да. И там запишите, там в 17:30 или в 18 должны быть вот эти два товарища, которые со мной, Григоришин и Козак. Мы договорились с Дмитрием Николаевичем по электроэнергии, по вопросу электроэнергии. Григоришин Константин Иванович, это гражданин России, и Козак Тарас Романович, это гражданин Украины. Завтра, тобто на наступний день після цієї розмови, щонайменше Медведчук із Козаком дійсно вилітають на день до Москви. Що ж до Григоришина, його перельотів у нас немає, але він визнає, що брав участь у енергетичних переговорах, допомагав країні в тяжкий момент. А що стосується імпорту електроенергії із Росії? Я брав участь у переговорах, я допомагав у переговорах, я цього не приховую. У мене хороші стосунки з «Інтер-РАО». Костянтин Григоришин із інтерв'ю «Українській правді» у вересні 2015 року. Окей, Григоришин допомагав країні, Медведчук допомагав країні, Порошенко, ну зрозуміло, допомагав країні. У всіх у них суто державницький інтерес. І 1 на 3 чорна кімната, в якій нічого шукати. Чому ж тоді на плівках проробляється схема, згідно з якою державне «Укрінтеренерго» не буде напряму купувати електроенергію? Схема, у якій на плівках беруть участь Медведчук і Григоришин. Схема, про яку на плівках чудово було відомо президенту. Вот сегодня мне звонил этот Зубко. Ага, ну, вице-премьер, да. Да. Ну, я говорю, слушайте, вы там давайте быстрее определитесь. Там, сказать, да. Вот будет контракт в тот же день, так сказать, забирайте. Я говорю, определитесь, кто будет покупателем, потому что я вот там слышу от президента одни предложения, от правительства другие, в СМИ пишут третьи, там, и так далее. Вот. Он говорит, ну, однозначно, значит, покупателями у России, продавцом на Крым будет Укринтерэнерго. Я говорю, слушайте, тогда вот сходите к президенту, вот, получите указания. Ну, напрямую Укринтерэнерго не будет заключать же. Я знаю, так сказать, президента другая позиция. Вы совершенно верно, да, конечно, другая. То есть, и, по крайней мере, на вчерашний день она была другая. Я не думаю, что он поменял. Ця схема – класична прокладка. В Росії купили, в Україні продали. Ну, тобто те, що ми зазвичай називаємо прокладкою. І те, що Петро Порошенко на прес-конференції назве качкою. Послушай меня, да, только еще одно. Я уже там, так сказать, вчера читаю, значит, заявление Кабинета министров, да, по поводу поставки электроэнергии из России. Да. Укринтерэнерго поручено заключить контракт на поставку электроэнергии из России. Ну, это правда или неправда? Это в СМИ, официальное сообщение. Да, смотри, ваших СМИ. Вот, смотри, это было в этой постанове по поводу того, что Укринтерэнерго должно найти возможности обеспечения импорта. То есть они сообщили для того, чтобы Укринтерэнерго должно искать компанию, которая поставит электроэнергию с России. А Укринтерэнерго подпишет контракт с той структурой, которая придет для подписания контракта с Интеррао. Вот тот договор, которым кипрская компания уполномочена на импорт электроэнергии. В вашем договоре, в нашем договоре, да. Написано, что он действительный при условии согласования с НЭК Украины, ну, с НКРЕ. НКРЕ, да. Да, с НКРЕ Украины, да, я понял, да. Да, так что вам надо этот самый?
Ну, пусть будет там, так сказать, да, ну, нам письмо о том, что это самое НКРЕ Украины согласовывает контракт, заключенный между Укрэнерго и этой Limited компанией из Кипра. Ось тут цікавий момент. Кіпрську прокладку Медведчук у телефонних розмовах називає «наша», але не «моя». Я вчера разговаривал с президентом с Австралии, да? Значит, он что попросил? Что нам надо для дальнейшего движения, там дело в том, что по этому постановлению там объявляется у нас тендер по поставке в Крым, да? Ну, тендер, понятно, то есть он как предусмотрено как процедура, там он будет вот с одним участником. Он попросил, чтобы мы все-таки подписали контракт с Интеррао, и наша структура, которая подпишет с Интеррао, подпишет контракт со структурой Интеррао в Крыму, это ЦОР или как, по поставкам туда. Да нет, а вот смотри, Дим, я 100% с тобой согласен. Ну, во-первых, как бы структура это не моя. Дивіться, наша, але не моя. Якщо не моя, то чого ж він за неї так клопоче? Ну, во-первых, как бы структура это не моя, а ту, которую дал президент, это первое. Второе. Президент вчера поздно вечером, это уже ночью, мне перезвонил и сказал, что перезвони там и организуй вот то-то и то-то. А, ні, ми чорну кішку в чорній кімнаті не шукаємо. Я там переговорил с Кравченко, он там связался с Кариной, они говорят, что там в Москве только Тарас. Он, что, готов там... Не-не-не, компания, которая там рядом с Тарасом есть человек, который подписывает от имени той компании. Там все уполномочено. Это та компания, которую дал, это компания, которую дал президент. В чем тут? Ну, та, про которую мы все время вели. То есть это компания этого Григоришина, ну, Григоришин в Киеве, а там тот, кто подписывает. Там все на месте. До останнього моменту Медведчук із Козаком обговорюють кіпрську прокладку. І те, як український президент думає, як би через неї заводити електрику в Україну, вигідніше. Просто там, понимаешь, там есть еще одна особенность, что, может быть, мы когда заключим с вами контракт, то кипрская компания будет продавать не Укрэнерго, а в энергорынок сразу, понимаешь или нет? Тут вот это они решили еще здесь. Но для вас это все равно, все равно. А у нас тут президент думает, как это сделать выгоднее. Але за лічені дні до контракту, 26 грудня, українські журналісти прознають про схему і про прокладку, і навіть дізнаються, що це конкретно за компанія, і опублікують розслідування. І, о диво, корупційна схема перетворюється на качку. Нічого не було. 28-го Порошенко заявляє – жодних посередників. Я вимагаю, щоб при забезпеченні виконання мого доручення про переток електроенергії, і запишіться, стороною з українського боку виступало державне підприємство. Жодних посередників у забезпеченні імпорту електроенергії я не допускаю. Контракт таки підписали напряму. В наявних у нас записах немає пояснення, чому ж відмовилися від так детально пропрацьованого попереднього плану. Але ця зміна ідеально співпадає з його явно незапланованим оприлюдненням. Ви точно маєте пам'ятати події 2014 року, переговори про імпорт електроенергії з Росії. Вам зручно буде зараз 5 хвилин? Знаєте, я не даю політичні коментарі політичним виданням. А кішка, виходить, таки знайшлася. Вам може здатися, що це була історія про те, як хотіли вкрасти, але не вийшло. Ура! Перемога! Не зовсім. І Порошенко, і Медведчук, і Григоришин пізніше подаватимуть ці угоди як велике досягнення і порятунок країни в часи енергетичної кризи. Контракт дійсно уклали напряму, але був нюанс. Він був не про гроші і навіть не про електрику, він був про політику. Крим у контракті обізвали федеральним округом, а одним із підписантів було кримське, тобто вже окупантське, кримське юридичне утворення. І ми під цим підписалися. Виходить, що? Визнали Крим за Росією, легітимізували ракові нарости. Що ж, приблизно так само за півроку до того Медведчук легітимізував бойовиків, зробивши їх офіційною стороною в переговорах на Донбасі. Хтось скаже, це вже емоції і, мабуть, буде правий, але... Але тема обміну полоненими, до якої ми нарешті підійшли, вона ще важча. Єдина функція в пана Медведчука була звільнення наших військовополонених і заручників. Єдине.
настільки єдине, що Медведчук вже встиг позайматися всім, а до полонених ми от тільки наприкінці 4-ї серії дістались. Ну добре, офіційне прикриття, участь в підгрупі контактної групи, якось там це все обізвали. Коротше, офіційна роль Медведчука в обміні полоненими дала йому купу бонусів. Хочеш літати постійно напряму з Києва до Москви? Можна. Хочеш комунікувати з Кремлем? Можна. Хочеш мати легалізований постійний контакт з бойовиками? Можна. Це ж все заради покращення обміну полонених і тільки. Ви ж вже бачили нашу серію про торгівлю вугіллям з ОРДЛО? Тема обмінів найболючіша, але водночас і найпублічніша з усіх наших записів. За цим процесом постійно спостерігали. Суспільство. В ньому брали участь волонтери, в ньому брали участь політики з геть усіх таборів. І тому творити якесь абсолютне зло постійно в обмінах Медведчуку не вдалося навіть за наявності великого бажання. Але це геть не відповідає на питання про причини, справжні причини того, навіщо він опинився в цьому обмінному процесі. Вернуть людей домой, вернуть людей в семьи, к родным, близким. Это большое количество людей, которые сегодня находятся в условиях лишения свободы по обе стороны линии соприкосновения. Адже ми порівняли те, що чуємо на плівках, із новинами тих часів, із заявами окремих топ-політиків, і воно якось, викликає багато питань. Головне з них я вже озвучив. Навіщо ж Медведчука насправді делегували в цей процес? Кінець 2014 року. Медведчук вже у вуглі, в газі, в електриці, де тільки ні. І от лише тоді з'являється перше повідомлення про те, що він отримав якийсь офіційний статус в обміні полоненими. Іронічно, що про це повідомляє вперше не Банкова, не Кремль. Про це повідомляє так звана ДНР. Один з ватажків бойовиків, Олександр Захарченко, каже, Україна в цей процес делегувала ось Медведчука. Наступного дня це підтверджує Служба безпеки України. Вони повідомляють, зараз там така красива цитата, «Ми вирішили інкорпорувати Віктора Медведчука в цей процес». І з усього цього складається враження, що це було рішення СБУ. Це враження підтримує надалі і Петро Порошенко своїми заявами. Голова Служби безпеки України призначив в цю групу представником Віктора Медведчука. Я про це знав. І тут вже виникає перше неспівпадіння. Адже на плівках ми чуємо розмову Медведчука із помічником Путіна Сурковим, яка відбувається за 10 днів до цих офіційних заяв. І судячи з цієї розмови, а там обговорюють саме участь Медведчука в обміні полоненими, Петро Порошенко не просто знав. Слушай, еще в одну авантюру меня хотят втащить. Чего? Смотри, значит, ты предложил наш уважаемый Петр Алексеевич, и это было поддержано Владимиром Владимировичем, поучаствовать в освобождении пленных. Мне. Ну. То есть я знаю, что ты, ты знаешь, можешь сюда играть. Да, и чего в итоге? Ну ничего, я жду мандат. Давай, забирай. Ты согласен? Не, ну я думаю, тебе это в плюс. Знаете, я же человек прожил жизнь уже там в возрасте, Слава, извини, да? И когда мне Порошенко дважды сказал, что надо тебе позаниматься, вот я говорю, спасибо, Петр Алексеевич, если надо, я готовлюсь. Я сразу, я такой, знаешь, вот не верю в это, в светлое будущее. Відчуваєте ентузіазм? Так, з появою розібрались, тепер давайте про причини цієї появи. Рішення про звільнення приймає безпосередньо Путін. Ні церква, ні його ці проксіс
на окупованих територіях. Тобто Медведчук буде займатися полоненими, тому що в нього є доступ і навіть вплив на Путіна. Ну, слухайте, я в першій частині вже розповідав про те, який доступ був нікчемний. Як Медведчук тижнями оце просився, щоб поговорити з Путіним бодай 10 хвилин. Тому, відверто, який доступ? Який вплив? Алло. Алло, в нас немає записів, на яких Медведчук обговорював би обмін полоненими хоча б з помічниками Путіна. Та бодай з ватажками бойовиків. Ні, він комунікує з маріонетковими бюрократами, маріонеткових ватажків кремлівських шісток. Знов рівень десь такий. В ЛНР цю бюрократку звуть Ольга, і ви її вже чули. Что новенького? Нет, это ты мне расскажи, что новенького, Виктор Владимирович. Не, ну как же, ты же ведешь переговоры там. Так я думал, у тебя новости. Виктор Владимирович, ты понимаешь, что у меня кроме тебя никого нет. А в так званій ДНР це так звана омбудсмен, так звана Дар'я. Алло, привет. Приветствую, Виктор Владимирович. Как дела? Потихонечку, как у вас? Найвищий фігурант в питаннях обміну, який зрідка виникає, це так званий міністр оборони ДНР Кононов. Він же Петрович, він же цар, він же Ліліпутін. Жарт для 3 людей. Алло. Алло, Владимир Владимирович. Виктор Владимирович, здравия желаю. Да. Я понял. Да. А то с Рубаном разговаривал, да, и вас уже перекрестил. А я думал, ты меня с другим путаешь. Ну ладно. Усі ці діалоги, Медведчук Оля, Медведчук Даша, Медведчук Петрович, дуже одноманітні. Але в усіх цих діалогах є одна важлива система, один момент. Оці Олі Даші нічого не вирішують. Але і оцей Медведчук нічого не вирішує теж. Вони говорять, тут щось комунікують, торгуються, жартують, а потім ідуть передавати інформацію кожен своєму начальству. Сегодня готовы 5 человек. 5 человек. Значит, я вам за 5 человек отдаю Семенюка и еще 2 из списка кого. Ну, за 5 человек наши требуют, чтобы отдали 5. Ну, смотрите, Мое вот я вам... То начальство, я уже давно бы этот обмен провел бы. И я ставлю этот вопрос через день. О том, что давайте сделаем, потому что нам сделали одолжение, давайте сделаем одолжение. Давайте отдадим 5, заберем 3. Но мне на это добро СБУ не дает. Олі Даші бігають до своїх, як я їх тут минулого разу малював, лайном. А Медведчук все погоджує з СБУ. І це логічно. СБУ і має цим всім займатись. Але, знову ж таки, питання, хіба сам Медведчук в цьому процесі? Він комунікує і жартує краще за СБУшників? Він кращий дипломат? Він витягає більше наших? Та ні. На плівках він їм радше заважає. Ось зараз буде показовий епізод. Оці Олі Даші скаржаться Медведчуку, що наші в обхід нього намагаються здійснити вигідний для України обмін. А что там у вас за самодеятельные такие парни, которые с нашими вояками, минуя вас, меня и Дашку, и всех остальных, принимают какое-то политическое такое решение и хотят произвести обмен 1 на 7. 1 на 7, 1 с какой стороны? А с вашей? То есть мы даем 1, а получаем 7 или наоборот? Да, нет, а получаете 7, а мне это не нравится, я не дам. И я все делала, чтобы не дать. Не давай, Оля. Не даю. Ось цей обмін, вигідний обмін, зривається. І Медведчук цьому, радіє. Сорока на хвосте принесла, что все-таки сегодня попытка была вот этого обмена. Ну вы сорвали ее? Ты сорвала, нет? Ну, я не знаю. Я переговорила с коллегами, а вот все-таки... Ось це ефективний переговорник? Для кого ефективний? То есть мы даем 1, а получаем 7 или наоборот? Да, нет, а получаете 7, а мне это не нравится, я не дам. И я все делала, чтобы не дать. Не давай, Оля. Не даю.
Ну от більшість обмінних діалогів приблизно такі, плюс багато бюрократії. А мені сказали стільки, а мені сказали стільки. Знаєте, в них Медведчука можна замінити, мені здається, будь-ким. Таке. Все, загальне враження від обмінних діалогів я описав, але є дві окремі історії. Про одну неодмінно спитаєте ви, іншу якимись словами, але хочу розповісти я. Ці дві історії важливі, адже глибше показують інтереси і роль Медведчука в якихось особливих точках обмінного процесу. Почнемо з легшої. Тої, про яку спитаєте ви. Ви спитаєте, а що там Савченко? Ну, відома ж була тема. Те, на що чекали так довго, сталося. У середу українська льотчиця Надія Савченко нарешті повернулася до Києва. А нічого. Єдиний запис містить те єдине, що хвилювало Медведчука в обміні Савченко. Чому його не показали в телевізорі разом з Путіним? Ви зустрічались з Віктором Володимировичем Медведчуком. На цьому відео, яке передувало обміну, з приводу якого Медведчук кіпішує, він є. Просто ви його не помітили. Оці руки справа – це Медведчук. Однак тільки руки в новини і потрапили. Слушай, Дим, смотри, ну я вот посмотрел эту запись, да? Ну там же меня вообще не видно. Слушай. Какой в этой... Именно в кабинете, когда мы сидели... Нет, в кабинете не видно, он не успел снять. А он же в конце там делал заставка. В одном месте она есть, эта заставка. Да. Не получилось, там качество не подходит. Ну, это самое главное, ты понимаешь? Слушай, понимаешь, что дело? Там в кабинете, конечно, когда с руководителем, это очень важно. Более того, есть кадры, где есть заставка, там в конце показывает о том, что вот когда он закончил разговаривать, и камера выходит на меня. Вот есть эта заставка. И в этом, и даже пленки, которые вы передали. Но в новостях ее не показывают почему-то, а заканчивают только на этих. Ну, сейчас я их попрошу. Ну, посмотри, слушай. А как они снимали? Ну, надо было... Слушай, ну это самый важный момент, зачем все же этот огород городился. Ну, обидно просто. Коротше, звільняли Савченко з полону, тягли її на волю, щоб Медведчук міг в телевізорі посидіти поруч із Путіним, і після цього всього в кадрі лише руки. Образливо. Як же імідж? Чорт, я так не хочу розповідати наступну історію. Бачите, відкладав її просто до останнього. Не хочу з купи причин. По-перше, вона для мене особисто призводить до якихось найгірших висновків з усього циклу. По-друге, до неї доволі складно добрати слова, і по-третє, я її не розумію. Не в сенсі не розумію, що там відбувалося, а оце людське, я не розумію, як так можна. І ще щитшторм розгорнеться, але це вже пусте. До цього я якраз звик. Ну добре, поїхали. Історія звільнення з полону кіборга Рахмана Андрія Гречанова. Ми їдемо в Дніпро до Рахмана. Я домовився з ним про зустріч, хоча досі не знаю, чи погодиться він щось коментувати на камеру. Однак мені хочеться, щоб він послухав усі записи, що стосуються його обміну, і, може, сказав, що він думає з цього приводу. А доки їдемо, я розповім ту історію, яку чую на них я. Розповім просто тут, в дорозі, без спеціально підібраної локації, там ракурсів різних і так далі. Коротше, без пафосу і театру, в якому мене інколи звинувачують. Вже остаточне рішення про те, що тебе віддадуть, було в Парижі на нормандському форматі, коли я попросив канцлера Німеччини Меркель і президента Франції Оланда натиснути на Путіна, щоб сказали, що українського героя треба звільняти. В ніч на 1 грудня 2015 року в аеропорту Бориспіль, який ми тільки проїхали, Порошенко, що тільки що повернувся з Парижу,
повідомляє: Україна звільнила Рахмана. Рахман теж в аеропорту, дуже драматичний момент, щирий, чуйний. Рахман там вперше після полону дзвонить матері. Порошенко розповідає, що було 18 спроб звільнення. Це були тривалі переговори. І от тільки зараз в Парижі він вмовив Меркель і Оланда, щоб вони натисли на Путіна, і Рахмана врешті звільнили. У нас було 18 спроб його звільнити. І от сьогодні світлий день, коли він повернувся додому. Але обмін Рахмана – це історія, про яку є дуже багато розмов на плівках, є дуже багато свідчень учасників, і це все малює надзвичайно гидку картину. Просто гидку. В цій картині кіборг Рахман, який провів у полоні 4 місяці, десь 3 з них провів от заради того чуйного відео, яке ви щойно бачили. За большой вклад в дело освобождения Украины от российских оккупантов и сепаратистов. Андрій Гречанов, кіборг Рахман. Його взяли в полон десь наприкінці липня 2015 року. І приблизно в той самий час на українському блокпості наші затримали кадрового російського військового, який віз купу вибухівки – Володимира Старкова. Гречанова згодом обміняють на Старкова, але до цього ще 4 місяці, а зараз серпень. І в серпні, вочевидь, першим і, здається, єдиним, хто займається звільненням Гречанова, є Олексій Мочанов. Андрей Гречанов, мой друг, смею заметить, это было и до событий лета 2015 года. Были в терминале Донецкого аэропорта в 2014 году, куда я попал по приглашению 79-й бригады. Десантно играл концерт, провел там определенное количество времени, перезнакомился, передружился с людьми. Участь Мочанова в цій історії для мене дещо несподівана. Ну, в сенсі, я не знав, звісно, що він займався звільненням Рахмана. Але на плівках Медведчук багато про Мочанова говорив. І коли ми це почули, звісно ж, Мочанову позвонили, щоб він розповів, як він бачить, як він пам'ятає ті події. Я узнал о том, что он попал в плен. Это было, наверное, 1 число. Мы ехали с Киева в Славянск, и Бутусову позвонил кто-то из Днепра, сказал, что Андрей попал в плен. Рахман на момент полону відомий, медійний. Він на плакатах, на обкладинках книжок, його запрошують на телеефіри. І його звільнення, зрештою, теж буде надзвичайно медійне. Але у серпні він навіть не звучить в обмінних розмовах Медведчука, ну тобто в офіційному обмінному процесі. А от Мочанов каже, що він вже в перші тижні їздить до бойовиків домовлятись про звільнення Рахмана. Мы съездили туда 1 раз, переговорили, и уже 21 августа, спустя 3 недели после плена, у меня есть переписка с одним из высоких руководителей, где приехала, там занималась по правам человека. Я не помню. Не, это наша. А там была то ли Дарья, вот в Морозово, да. И я, честно говоря, по разговору понял, что им очень нужен Старков. Мне сказали так, что мы можем отдать Рахмана сейчас. При условии, що Рубан к 1 сентября привозять Старкова к ним. Ця поїздка, ці розмови, вони у серпні, і після них не відбувається нічого. Взагалі. Мочанов каже, що йому млявість обміну в СБУ пояснили тим, що Старков поки що просто військовополонений, і його треба судити і потім пройти всю цю бюрократію. Окей, припустимо. Але давайте тепер додамо плівки Медведчука. В його розмовах обмін Гречанова на Старкова виникає вперше у вересні. І виникає не з ініціативи Медведчука, який як-не-як, а офіційний представник України. Привет, Ольга Анатольевна. Добрый день. А у меня такое раз предложение есть. Ну? Старков на Гречанова. Да не, ну. Да. Старкова держат, сказали, только после суда. Окей, минає ще 2 місяці. Увесь цей час Мочанов їздить до Захарченка, розмовляє з ним про звільнення Рахмана, а Медведчук... Ви зараз почуєте це на плівках самі, але мій опис.
він намагається не дати Мочанову витягти Рахмана, щоб Рахмана витягли на президентському рівні, бо імідж. І от розмова. Розмова відбувається в листопаді. Медведчук телефонує так званому міністру оборони ДНР Петровичу і наїжджає на нього. Каже, що хтось з головних, і за контекстом це хтось з керівників СБУ, повідомив йому, що Захарченко готовий віддати Рахмана Мочанову. А там президентські домовленості, і цього ніяк допускати не можна. Привет, Петрович. Петрович. Да, приветствую. Ну вот мне звонит один из руководителей, человек, которого с тобой я знакомил. Он сейчас начальником у нас. Да? Алло. Да. И говорит такую информацию, что позвонил некий Мочанов есть такой, да? Там гонщик, там, который у вас бывает, и в том числе у Захарченко, да? И ему Захарченко сказал, что приезжай завтра в 3 часа и забирай этого самого Рахмана. Это как называется? Виктор Владимирович, извините, это набирайте Захарченко, у него спрашивайте. Как я могу отвечать за слова Захарченко? Слушай, это вообще, это выходит за рамки. Договариваются 2 главных лица, 2 первых. Я занимаюсь этими переговорами, веду не первую неделю. Мы решаем весь этот вопрос. Тут выходит какой-то Мочанов со ссылками. До речі, це єдина розмова про обмін, де бодай згадується Путін, і не сказати, що це обмін якось прискорило. Але у вас може бути предметне питання, чому цей обмін взагалі важливий для Москви. По-перше, їм потрібен їх недолугий кадровий майор. А по-друге, в оцей процес засудження, а потім помилування майора закладено план. Петрович, мы создаем первый прецедент. Человек получил 14 лет. Указ о помиловании. Первый указ о помиловании лица, связанного с кризисом на Донбассе. Вдумайся, мы же создаем прецедент на будущее. Значит, такие моменты могут быть еще и дальше применяться. И тут, может, кто-то пытается просто это сделать. Слушай, это сегодня тоже Мочанов, он выступает сегодня против власти, да? Это вопрос, пусть выступает. Но он же сейчас начнет мочить, может быть, и главу государства. Зачем он помиловал, что-то еще сделал? Створення прецеденту і дуже зворушлива турбота про нашого головного. Просто Мочанов, друг этого самого Рахмана. Я понял, Петрович, просто смотри, вот то, что мы договорились, никто не должен знать, где, когда, кто его забирает и все остальное. Вот и все, понимаешь? Оці всі розмови, вони вже у листопаді. А бойовики були готові обміняти Рахмана у серпні, у вересні, але цей обмін переносили і переносили, і переносили. Спочатку це перенесення пояснювали необхідністю провести Старкова через засудження, помилування, через все те, чому Кремль радіє як прецеденту. А потім на передній план вийшли президентські домовленості. Але знаєте, окей, давайте припустимо, що я вище в усьому був неправий. Взагалі, все, проїхали, скіпнули, забули. 28 листопада, день, коли мали поміняти Рахмана, але в цей день Медведчук дзвонить до терористів і каже, ні, ми все скасовуємо, надійшов сигнал, наказ, не буде. І, знаєте, навіть бойовики дещо в шоці, вони кажуть, що ми ж домовились, у нас все готово, забирайте його. Я вам говорю, Виктор Владимирович, вот просто вы сейчас ставите меня в такое положение. Я уже вашему бойцу сказал, что я его обмениваю, я отдаю вам. А теперь я должен сейчас ему сказать, что из-за того, что Виктор Владимирович позвонил и сказал, что какие-то обстоятельства там поменялись, он еще остается здесь. Я же сегодня тебе утром позвонил и сказал, да, все остается в силе. Потом мне перезвонили и сказали, что вот так и так ситуация, проинформируй и тебя, и проинформировать Москву, что мы этого сегодня делать не будем, мы ведем дальше переговоры. Послушай, я же не... Слушай, это крайний только в ваших разговорах я, у вас, понимаешь? Это вы все ссылаетесь, что я крайний, а вообще-то не я крайний. Нет, Виктор Владимирович, дорогой, я же не об этом говорю сейчас. Просто опять получается у нас 2 человека, ваш человек и мой человек, опять остаются в застенках. Офіційна Україна цей обмін пригальмовує. І в який раз я навіть сказати не можу. З якої причини я тим більше сказати не можу. Але, знаєте, оце «та заберіть його вже»
мені надзвичайно складно поєднати з... Вже остаточне рішення про те, що тебе віддадуть, було в Парижі на нормандському форматі, коли я попросив канцлера Німеччини Меркель і президента Франції Оланда натиснути на Путіна і сказали, що українського героя треба звільняти. Я бачу красиву патетику на поверненні, і я на плівках чую те, що з нею геть не збігається. Я бачу шикарне відео. Президент врятував кіборга. І я чую, переносимо, потім. Я бачу красиве відео і розумію, що, наприклад, 28-го таке красиве відео не вдалося б зробити. Тому що обмін призначили на пізній вечір, доки Рахмана доправлять до Києва, то це вже буде під ранок. А зранку Порошенко ж має бути в Парижі, щоб попросити Оланда. Андрія Гречанова обміняють лише 30 листопада. Обміняють його по обіді в режимі суворої секретності, жодних камер. Що там камери? В секретності навіть від його родини. Його опівночі привезуть до аеропорту Бориспіль, куди з Парижу повернеться Порошенко. І от тоді камери з'являться. В 16:00 30 числа мне позвонили оттуда и сказали, что Рахман у вас. Все, передали там на Марьинке. Я сразу перезвонил жене Андрюхе Таньке, говорю: Тань, все в порядке, едет. Она говорит: не может такого быть, он бы мне или хотя бы маме перезвонил. Я говорю: ну ты понимаешь, там зона, сейчас пока вывезут, опасно. Ну, плиту что могу. В 16 его передали. И я думаю, ну слушай, уже 9 вечера, уже мог бы даже и мне, наверное, позвонить, просто сказать: Лех, на месте, все нормально. Нет. Но тогда Петр Алексеевич возвращался из Парижа. Рахмана привезли в аэропорт Борисполь, переодели, заставили ждать, когда вернется самолет президента, чтобы вот этот исторический звонок маме состоялся конкретно, прям прям живые ощущения. Відео дійсно вийшло дуже чуйним. Так, ми вже повертаємось від Андрія, ми з ним поговорили, і зараз я вам покажу декілька фрагментів цієї розмови, його реакцію на плівки. Зазначу, що ще до запису ми з ним домовилися, що він лише розповість декілька фактів про свій полон, декілька фактів про своє звільнення, але нічого розлого коментувати не буде. По-перше, тому що він досі військовослужбовець, а по-друге, в ДНРівському карцері в нього було не так вже й багато інформації. Ключове. Він говорить, Мочанов дійсно декілька разів приїжджав, намагався його звільнити. І спроб обміну, до яких його готували, але які зірвались, було як мінімум 4. Да. А Рахмон у тебя или у Луганских? Рахман? Да, Рахман. У тебя? Так, это сентябрь, потом у нас там дальше сразу ноябрь, но вот из того, что я понимаю, в сентябре Медведчук вообще даже не в курсе, где-то у Донецких или у Луганских. Только что связался с Александром Владимировичем. Дословно его фраза. Вот он передает, говорит: ни с Мочановым, ни телефона Мочанова у меня нет, говорит, я не разговаривал. И не мог разговаривать, это раз. Ни Мочанов мне не звонил, говорит, ни я не звонил. Он даже начал злиться на меня. Ну, тут я замечу, что, учитывая потом ролик, есть ощущение, что товарищ пиздец. После приезда Леши Мочанова начался этот процесс. Это первый раз, второй раз. Лешка сказал: мы тебя достанем. Вот при первой нашей встрече, говорит, посиди, потерпи, не так все быстро, говорит, мы тебя достанем. То есть, я так понимаю, Леша, то есть, как я на тот момент, то есть Леша инициатор всего этого движения. То есть он первый раз приехал, потом второй раз, да, он приезжал, договаривался, то есть, и я же благодаря Мочанову, ну а дальше, я так понимаю, уже какие-то верха уже пошли в эту тему, бля. А то он друг Рахмана, то когда Рахман вернется, они будут дружить дальше. Это их проблема, правильно? Да, я тоже так считаю. Да. Где-то за 4-м разом понимал, что вот уже поменяли. Перед этим трижды я же. Сходи помойся, сходи побрейся, то есть так, подготовленный выглядел, то есть я же. 27-го они говорят про обмен, который уже типа железно, на 28-е согласован, кто знает который раз. И вот 28-го. Значит, сегодня отбой. Как сегодня отбой?
вот так отбой. Я доложил в Москву. Мы будем вести переговоры, а завтра-послезавтра вернемся к этому понедельнику. А что случилось? Ну, причина, я не могу говорить это по телефону. Причина то, что я рассказывал вчера. Так что, если в детали не возвращаться, да. Меня привезли к Захарченко. Я был у него в кабинете, то есть он, давай, готовь. Они поразговаривали по телефону, там не знаю с кем, о чем разговаривали. И сказали, все, ничего сегодня не получится, и меня опять возвращают, короче, в МГБ. Потому что у меня нервы, это реально, говорю, 2 суток, вот это обмен, то есть я не сплю, сутки не сплю, 2 не сплю, ну, на 3 я понимаю, что уже ничего не будет, потому что уже сколько часов прошло. Это, говорит, ты был в шаге от обмена, а сейчас начнется все заново. Бля, капец просто. Я думаю, опять. Отцу сказал, что я его обмениваю, я отдаю вам. А теперь я должен сейчас ему сказать, что из-за того, что Виктор Владимирович позвонил и сказал, что какие-то обстоятельства там поменялись, он еще остается здесь. Вот смотри, я хочу, чтобы ты правильно понимал. То, что ты там говоришь, я много знаю, что ты говоришь, да? Есть руководство, я же сам решение не принимаю. Ты знаешь, Петрович, нет? Это вы все ссылаетесь, что я крайний, а вообще-то не я крайний. Нет, Виктор Владимирович. Ну, я примерно-то могу, да, ну это не то, что месяца, а и по дням, то, ну я примерно представляю, за что, ну говорить не буду, я знаю. Почему? Та й по тому, тут вже нічого не додам. Але поки ми їдемо і їхати нам до Києва ще до чорта, є час якось підвести підсумки. І мої підсумки такі. Я на плівках не бачу жодної особливої користі від Медведчука, як від переговорника. При цьому я абсолютно погоджуюсь з тезою, здається ж, Порошенка, якщо Медведчук звільнить хоча б одну людину, з ним потрібно працювати. Так, але та він ніби, принаймні на тих плівках, які в нас є, не звільняє нікого, кого не могли б штатно звільнити СБУ. Він під їх контролем, ви чули ж, і працює. Інколи їм заважає, інколи просто виконує роль телефоністки. В економічних питаннях він значно ефективніший. І про це на загал говорять і цифри. Я просив вас запам'ятати 1500 людей, яких за півроку у 2014-му звільнили до Медведчука. А далі за наступні 5 років за участі цього видатного переговорника звільнили ще 1500. Ну, реально до нього було швидше. А от в економічних питаннях нулів в нього набагато більше. Все. Ми розповіли всі історії, які хотіли. Тож, так закалялась мразь. Кінець. Недостатньо епічно? Ну так, в кінці такого гучного циклу треба було б зробити якісь підсумки, але, бачите, в мене настільки багато думок з приводу почутого, що я просто запишу окреме відео, і воно вже скоро з'явиться на нашому YouTube-каналі. А ще обіцяний сюрприз. Ми викладемо всі розмови, які в нас є. Те, що було в ефірі, те, чого не було в ефірі, все. Бадумц. Послухайте їх і спробуйте почути там не те, що чули ми. Однак все ж таки, скажу, є декілька речей, які мене вражають. Мене вражає, наскільки нічого принципово нового ми не почули на цих записах. Я не можу сказати, що от після прослуховування моя уява про події тих років якось змінилась. Ну ні. Про все це писали з 2014 року. Всі ці перестороги озвучували, всі ці питання ставили. У відповідь чули: не шукайте чорну кішку. А кішка тим часом підростала. Мене вражає, наскільки в мене немає питань до Медведчука. З ним все зрозуміло. Він був ворогом, він залишився ворогом. От тільки він був дрібним ворогом, але його відгодували. Чи цілеспрямовано? Ну, я не можу сказати однозначно, але
Мені здається, що він точно набагато ближчий і, так би мовити, класово зрозуміліший тим, хто його відгодовував, ніж кожен з нас і ми всі разом узяті. Мене вражає, наскільки Медведчук був ніким, наскільки його роздули. І я зараз не про гроші, там питання до інших персонажів, я про ось це все зловісний кремлівський геній, кум Путіна, про всю цю маячню, яку ми всі повторювали, і яка, зрештою, в якому сенсі і перетворилась на правду. Мене вражає, скільки брехні ми чули за ці роки. З усіх питань. І ще, мене вражає, що оце все чули ще тоді, і ніхто нічого не зробив. Я зараз навіть не про щось офіційне, але будь-яка з цих розмов опублікована, навіть в 15-му році, могла б змінити історію. Можливо, хтось би задумався, чи вартують персональні бенефіти від існування такого Медведчука, тих проблем, які потім розгрібатиме вся країна. Оце, мабуть, точно все. Побачимось. До зустрічі.